Я їхала на самокаті, і мене збив великий самокат. Як я розплющила очі після того, як почала трохи заспокоюватися, у мене сльози тікли, то я побачила, що самокат впав, чула якісь розборки. Потім мені почало все боліти, і я сиділа на лавці, ще я коли гуляла, то до мене почали всі підходити. Давали різні серветки, давали прополоскати, у мене з роту тікла кров. Страх, біль, шок – це все, що пригадує 8-річна Рената про вечір 16 квітня. Дівчинка зі своїм 2-річним братиком та батьками гуляла у парку Лебединка, аж раптом в неї на швидкості врізався хлопець на електросамокаті. Каже, через це страшенно перелякалася та почала плакати. Зі слів мами, через сильний шок дівчинка спочатку сказала, що із нею все добре. Однак вже за кілька годин Рената почала скаржитися на своє самопочуття, тож вони поїхали до лікарні, де в дитини діагностували серйозні ушкодження. В неї шок, страх, вона плакала, вона сказала, що вона більше ніколи не хоче тут гуляти на Лебединці. Після того, як її оглянула швидка, вона злякалась і сказала, я хочу швидко додому, зі мною все добре, ми поїхали додому. Потім, як ми прийшли додому, їй стало погано, в неї запаморочена голова, вона почала блювати, в неї почали синяки під очима, я звернулася на Мірющенка, де встановили, що в неї струс мозку. Олександра Шумілова додає, внаслідок цього інциденту дитина ще й залишилася без 3 постійних зубів, тож тепер вони вимушені відвідувати різних лікарів. Ми проходимо лікування, сьогодні зверталися за допомогою до стоматологів, які пропишуть нам подальше лікування, того, що воно не вирішується за один раз. І зверталися до нейрохірурга в зв'язку з струсом мозку. Та найбільше, каже мама, її в цьому всьому здивувала реакція хлопця, котрий на електросамокаті наїхав на її доньку. Інша сторона зреагувала, мене дуже здивувало, навіть я не почула ні вибачення, ні моя дитина. І вони сказали, що будуть подавати заяву на нас, того, що він теж отримав травми в зв'язку з тим, що він впав з самоката. У свою чергу, 23-річний рівнянин, який був за кермом електросамоката, каже, події того вечора розвивалися дещо інакше. З його слів, дівчинку він побачив заздалегідь. Вона каталася на дитячому самокаті, і певний час вони рухалися в попутному напрямку. А потім дитина раптово змінила траєкторію руху. Я вчора їхав самокатом своїм особистим від університету цього. Їхав в сторону Авангарда. Дівчинка була на площі, каталася своїм також самокатом особистим. Вона рухалася в сторону Авангарда і різко звернула в мою сторону. Зупинити я самоката не встиг. Коли ми зіткнулися, я підбіг до дівчинки подивитися, чи з нею все добре. Я її обдивився, натомість батьки підбігли через деякий час, зразу з погрозами до мене. Казав, давайте якось мирним шляхом, бо я бачив, що батько був на агресії і хотів мене побити. Я відступив назад, він підійшов, почав знову кричати на мене з погрозами, вдарив мене в плече і в лице. Рівняниш, які в момент ДТП перебували у парку Лебединка, кажуть, що зіткнення могло не бути, аби хлопець не летів на шаленій швидкості. Дівчинка 8 років, дитину меншу фактично прикрила, відкинула собою, і він налетів на неї. Травмувалася вона, менша дитина не постраждала. І власне, отака ситуація. Маленький самокат з двома маленькими дітьми, який фізично не міг рухатися швидко, тому що це двоє дітей. 2-річна дитина, яку везла сестричка, і хлопчина на електросамокаті, який летів на великій швидкості. Я підійшла до хлопців, які тут здають батути. Підійшла з ними поспілкуватися, кажу, розкажіть про ситуацію. Ми коментарі давати не будемо, зрозуміло, вони, можливо, з якогось боку зацікавлена сторона. Але ми розговорилися. І під час розмови вони мені повідомили, що саме цей хлопчина постійно літає на Лебединці, на зауваження не реагує. Так чи інакше, обидві сторони конфлікту кажуть, що написали заяви до поліції і наразі за фактом цієї події ще триває перевірка. Разом із тим батьки 8-річної Ренати, яка внаслідок ДТП отримала травми та ссадини, кажуть, хочуть, аби після цього інциденту в парку Лебединка, який є пішохідною зоною, заборонили використовувати електросамокати, які згідно з чинним законодавством є транспортними засобами, і які теж потрібно використовувати правильно.
Електросамокат став невід'ємною частиною для багатьох рівнян, адже це зручно, швидко та комфортно. Проте недотримання елементарних правил створює велику загрозу для самого громадянина, який керує двоколісним, так і для інших учасників дорожнього руху. Тож хочемо нагадати декілька основних правил безпеки, яких повинен дотримуватись кожен водій електросамоката. Звертати увагу на дорожні знаки та світлофори, одягати шоломи та інші захисні елементи, користуватись світловідбивальними елементами, не здійснювати небезпечних маневрів, обирати оптимальну швидкість, слідкувати за дорожнім покриттям та дотримуватись дистанції інтервалу. Батьки дівчинки додають, тут гуляє багато дітей, такі ситуації виникають вже не вперше. Донині все це закінчувалося лише травмами, однак наслідки можуть бути в рази серйозніше. І цього, за їхніми словами, бояться не лише вони, а й всі, хто виходить на прогулянку зі своїми малюками. Вікторія Петренко, Ангеліна Бурак, Денис Коломиста, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.